Тамара Франчук-Шандрук. Незламний дух веде до перемоги. Пишаюся тобою, мій народе. Могутній ти, величний, вольовий, рішучий та відважний, сильний, гордий. Тобі ніякий ворог не страшний. Безбоязні йдеш у бій сміливо, забувши про безпеку і про смерть. Стаєш на захист пильно, мовчазливо, не зупиняючись, як вихор, вчиш вперед. По-іншому не вмієш і не знаєш, бо мужній та безстрашний в тебе дух. Від ворога ти ласки не чекаєш, ні смерті не боїшся, ані мук. Горжуся, що дотична я до тебе, нас правда і свобода над усе. Ти, Боже, Україну бачиш з неба, планету повідом. Війна йде у тім краю, де хлібні ниви родять, і соняхи на цілий світ цвітуть. Страхіття ворог на цих землях творить, і ріки крові у моря течуть. Рашисти втратили усі людські чесноти, інстинкт звірюки ворків зародився. І мирний люд вбивають так жорстоко, вже спопелили низку сіл та міст. А наші воїни – герої нездоланні, дають достойну відсіч ворогам. Вступаючи у смертний бій кривавий, рашистів розбивають в пух і прах. Нас не настрашити і нас не подолати – ні в обороні, ні в бою, ані в тилу. Наш дух нескорений, і ворог має знати. Країну захищаємо свою. Ми той народ, якого правди сила. Нам Україна мати дорога. За рідний дім і за життя щасливе ми будемо боротись до кінця. Поки останній ворог не загине і зброя перейде металобрухт, нам вистачить відваги, волі, сили. В нас героїчний і незламний дух. Ми вмотивовано йдемо до перемоги. Цей світлий день все ближче є до нас. Зажерливий москаль наставив роги. Тут кожний крок, його останній вальс. Недовго небо ще над головою. Нога ходитиме недовго по землі. Зі зброєю в руках ти став із героєм. І вічності не бачити тобі. Чортяче пекло зустрічає радо. Вас, московитів, клятих ворогів. І той нечистий теж туди попаде. Руками власними він пекло це створив.